Живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, фотографія чи інсталяція. У Черкаському художньому музеї презентували мистецький проект «Діалоги». Цьогоріч той прем'єрував уже вдев'яте. Ініціатором та незмінним керівником виставки є український художник Володимир Яковець. Він об'єднав у комплект роботи різних авторів, наймолодший з яких лише 4 роки. Побачити та зафільмувати яскраву палітру сучасного мистецтва вдалося нашій Олені Фасенко. Цвіточок. Це наймолодша мисткиня цьогорічного проєкту зі своєю роботою. Чотирирічна Агата вже має у своєму мистецькому арсеналі понад 30 картин. Подобається малювати. Я малюю, і також вона бачила, як я малюю. І теж хотіла спробувати. Все, що у неї там в голові, все, що їй сниться, буває, вона прокидається і каже: «Мама, дай мені лісточок, я буду рисувати». Родину справу поколінь сьогодні представляє і пані Людмила. Жінка наголошує своєю інсталяцією, ніби діалогує із минулим століттям. Фрагмент роботи називається «Щоденник», 1939 рік. Справа в тім, що щоденник 1939 року – це щоденник родинний. Саме от ми вибрали із всіх сторінок ці сторінки, в яких є текст, згадка про приєднання Західної України до Центральної України, про вторгнення військ в Фінляндію радянської армії. Саме тому, напевно, ми обрали от саме цю інсталяцію, цю тему, тому що для нас це дуже болить. Зараз прекрасна осінь, хотілося створити щось гарне. Художники завжди, коли створюють портрети, малюють трішечки себе. Мисткиня Ольга на діалозі вже втретє. Сьогодні ж представляє дівоче зображення, зроблене у графічному редакторі. Це завжди розвиток, потрібно вміти показувати себе, дивитись на інших і завжди розвиватись. А от свободу виразу, мистецький порив та власні філософські роздуми сьогодні демонструє художниця Марія. Над 4 роботами вона працювала кілька місяців. Це реальність духовного світу. Я малюю свої роботи для задоволення Господа, тому я виражаю свої почуття, які я відчуваю до святих людей, які мене надихають. Молода мисткиня полюбляє зображати абстракцію та сюжети з духовних писань. Таке творче натхнення прийшло від наставника, французького художника. Свою можливу реальність дівчина ніби натанцьовує. Я малюю ногами. Коли представляла, як я буду малювати, мені здалося, що замало мені буде цих рухів, які я можу зробити пензликом. І захотілося чогось більшого, якогось динамічнішого. І таке само прийшло, що потрібно якось станцювати картину. Історія проєкту стартує ще у 2010 році. Цьогоріч ініціатор об'єднав понад 50 митців з різних куточків світу – України, Німеччини, Росії, Японії та Ірану. Проєкт «Діалоги» – це діалоги між художниками. У кожного художника є своє обличчя, кожен не схожий на іншого. І в діалогах ця істина виявляється. В діалогі ця істина проявляється. Переглянути світ у роботах митців та фотографів черкасці зможуть у художньому музеї до 16 листопада. Олена Фасенко, Анна Сенченко. Віка новини.